Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Заріжний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми повертаємось до теми, яка стосується вердикту колегії присяжних в штаті Нью-Йорк у справі проти колишнього президента США Дональда Трампа щодо фальсифікації ділової документації. Отже, видання «Голос Америки» зазначає, що журі з 12 присяжних після 2 днів обговорень визнало колишнього президента США Дональда Трампа винним за всіма пунктами звинувачення в кримінальній справі, яка, власне, розглядалася в вище вказаному штаті. Таких пунктів було 34. Справа стосується виплати за мовчання акторці фільмів для дорослих Стормі Деніелс в 2016 році. Далі говориться про те, що суддя призначив дату визначення покарання у справі на 11 липня. Тобто саме тоді ми дізнаємось, так, який термін покарання отримає Дональд Трамп. Чи це буде штраф, чи це буде якесь умовне ув'язнення, умовний термін, чи це буде тюремне ув'язнення. Трампу за вироком цій справі загрожує покарання до 4 років позбавлення волі, але тут потрібно додати це за кожним, знову ж таки, пунктом. Також очікується, що колишній президент подасть апеляцію, власне, він сказав, що це буде апелювати. Для Трампа результат має важливе значення не лише для його особистої свободи, але й для політичного майбутнього. Він є ймовірним кандидатом у президенти від Республіканської партії 2024 року, який знову збирається балотуватись на виборах у листопаді проти президента Джо Байдена, демократа, який переміг, власне, Трампа у 2020 році. Звертаючись до преси після оголошення вироку, Трамп ще раз заперечив свою провину і заявив, що суд політизовано. Це все зробила адміністрація Байдена, щоб поранити і завдати шкоду опоненту, політичному опоненту, сказав він. Ну, Трамп завжди говорить так про те, що будь-які переслідування, вони політично вмотивовані, що це полювання на відьом. І, власне, що це все рук адміністрації Байдена, причому він не наводить конкретні факти, так, і докази своїх слів. Також варто зазначити, що однопартієць Трампа, спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, також звинуватив суд в політизації справи. Назвав цей день ганебним днем в історії Америки. Джонсон висловив переконання, що Трамп виграє апеляцію. У Білому домі заявили, що не будуть коментувати рішення присяжних, але виборчий штаб Байдена видав заяву, в якій вказав, що це рішення показує, що ніхто не вищий за закон. Однак в заяві йдеться, що попри вирок, Трамп ще залишається найімовірнішим кандидатом від Республіканської партії для участі у виборах президента 2024 року. І тут звучало багато питань, так, навколо того, чи зможе він далі балотуватися на цю посаду, враховуючи обвинувальний вирок. І він може дійсно це продовжувати, враховуючи, що Конституція Сполучених Штатів Америки не забороняє балотуватись на посаду президента США громадянину, який має ув'язнення. Тобто, грубо кажучи, якщо навіть Трамп буде сидіти у в'язниці, так, то він зможе брати участь у виборах. І ба більше, якщо він переможе, то він буде виконувати функції президента, так, при цьому знаходячись у в'язниці, так. Таке законодавство у Сполучених Штатах Америки і, відповідно, так прописано в Конституції. Тобто, що президентом Сполучених Штатів Америки так може стати людина, так, яка народжена в Америці, який 35 років і останні 14 років знаходиться, проживає в Сполучених Штатах. Тобто там нічого не вказується про кримінальне
звинувачення і про вирок. Тобто людина може абсолютно брати участь у цій кампанії. Тобто далі ми очікуємо, який буде остаточний вирок. Далі, наскільки ми розуміємо, буде апеляція у цій справі. І, власне, далі вже будемо слідкувати за тим, як розгортатимуться події. Також хочеться побачити соціологічні опитування, так, які мають проводитись і які будуть показником того, як, власне, американське суспільство буде ставитись, так, до вироку в бік Дональда Трампа, як, власне, вони будуть ставитись до того факту, що президентом Сполучених Штатів Америки може стати людина, яка має обвинувальний вирок. Цікаво буде подивитися на ці дослідження, як з боку республіканців, так і з боку демократів, а найголовніше, що про це будуть говорити незалежні виборці, за яких буде вестись величезна битва під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!